за кілька секунд телефоном включаємо Петра. Є він уже з нами на зв'язку. Петра, доброго дня. Є він уже з нами. Також що включилось до нас в ефір. Які новини зараз щодо Маріуполя? Ви повідомляли про нові атаки, позиції українських військових в тому районі. Що саме вам відомо? Так, справді в самому місті було чути, тобто на окраїні міста, на сході Маріуполя було чути експлозії. Це десь, здається, в цьому самому районі, в якому цей артилерійський сьогодні був зранку, тобто десь поближу поселка Таловка. І це ну, наскільки відомо, наскільки повідомляє штаб оборони Маріуполя, це обстріл українських позицій. Я сам бачив в цей район виїхав зранку, тобто десь супроводжені військових. Тобто, можливо, є якісь поранені там серед або місцевого населення, або серед українських військових. Петр, скажіть, будь ласка, яка ситуація загалом у місті? Я, наскільки розумію, ну, мешканці Маріуполя вже загалом за логікою мали б звикнути до того, що десь на окраїнах або в приміських зонах чути стрільбу, чути залпи. Чи є паніка в місті? Як городяни пристосувалися до такої напруженої атмосфери? Ні, жодної паніки немає. В місті ситуація цілком спокійна. Тобто місто функціонує нормально, живе своїм життям, тут якби в самому центрі нічого не спостерігається, жодної напруги. Українські військові мали можливість з ними поспілкуватися, як вони оцінюють, що вони прогнозують, чи там справді ускладнюється ситуація, чи стабільно напружена? Ну, тут, чесно кажучи, сьогодні була певна проблема, тобто я не скажу, що це проблема, якби тут спілкування з військовими, але просто ми хотіли виїхати на місце, власне, десь поближу тих місць, де йде обстріл артилерійський, нам не дозволили цього зробити, тут не було згоди з штабу АТО. Так що, ну, по суті, якби не дуже багато є інформації про те, що відбувається там вже на місці, просто там, де є українські позиції. Дуже дякую, Петре. Дякую, що повідомляєте нам свіжі новини.